нагадуємо, що фінал Ліги Чемпіонів відбудеться у травні цього року в Києві. І поки нас Тарас Чечко гадає, вдасться йому потрапити туди чи ні, ми подивимося спортивний сюжет, який підготував для нас Ігор Мартиненко. Доброго ранку, друзі! Традиційно о цій порі новини спорту. Я Ігор Мартиненко. Вітаю вас. Сьогодні ми будемо говорити про тур, який стартує в українській прем'єр-лізі з футболу вже завтра. Тур номер 22. Він завершує фактично вже ту серію сезону, де всі команди грають між собою, тому що далі наші 12 команд діляться відповідно на першу та нижню шістку. Відповідно, перша шістка буде боротися за чемпіонство, за Єврокубки, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, ну і відповідно нижня за виживання в українському елітному футболі. Отож, завтра зіграють Зірка Олександрія та Ворскла Чорноморець. Ворскла Чорноморець це матч команд, які ще нещодавно мали амбіції Єврокубкові. В цьому сезоні Ворскла, якщо і має такі амбіції, то Чорноморець може похизуватися лише поки що успішною боротьбою за виживання в еліті українського футболу. Більшість поєдинків, відповідно, вже відбудеться у неділю. 4 матчі. Так, Маріуполь буде приймати Олімпік, дербі Донбасу. Маріуполь – команда, відповідно, з Маріуполя. Олімпік – клуб з Донецька, який через всім відомі причини виступає у Києві, але тим не менше статус дербі це лише частина, є ще більш вагомий статус. Фактично, це буде матч за шосте вакантне місце, яке, як ви самі зрозуміли, дасть нагоду та можливість боротися за Єврокубки з більш сильними командами. Далі зіграють Карпати і Шахтар. Вони, власне, і будуть завершувати програму 22-го туру. Але до цього, перед останнім матчем за списку, буде, звичайно, поєдинок у Києві. Динамо-Зоря, ми на ньому більш так сконцентруємося, тому що це центральний, без перебільшення матч туру. Один, взагалі, з найбільш цікавих матчів в сезоні, тому що Динамо – друга команда, Зоря – третя. І Зоря, підопічні Вернодуба, вже довели дуже давно, що з ними треба рахуватися. Вони обігрували і Динамо, і Шахтар. І дійсно, на сьогоднішній день це повноцінна третя сила в українському футболі. Тому динамівцям буде ой як нелегко. Навіть попри те, що вони грають в себе вдома на НСК Олімпійському. Але цей матч буде цікавий, тож його неможливо прогавити. Я думаю, як і більшість поєдинків цього туру, якщо у вас є можливість, ідіть на стадіон. Попри погоду, підтримайте наш український футбол та наших футболістів. А наразі про спорт це все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого та кажу, перемагайте!